Доброго дня, колеги, доброго дня, дорогі українці. Дуже радий сьогодні вітати в Києві мого друга з Македонії, Буяра Османі. Він приїхав сюди в статусі голови ОБСЄ, але, безумовно, також він є міністром закордонних справ своєї країни, тому ми говорили сьогодні і про порядок денний ОБСЄ, і про двосторонні наші окремі питання. Росія вже давно, ще до 24 лютого, здійснила атаку на Гельсінський заключний акт, але після 24 лютого 2022 року вона щодня систематично руйнує кожну літеру Гельсінського заключного акту. І все, що вона робить, спрямоване на підрив цього основоположного документа і на підрив ОБСЄ. Тому я повторив своєму колезі очікування України. Ми вважаємо, що єдиний шлях врятувати ОБСЄ – це позбутися Росії в її складі. А поки ми прийдемо до цієї точки, потрібно робити все для того, щоб позбавляти Росію можливості впливати на ті чи інші процеси та рішення, які ухвалюються всередині організації. І якщо до першого повного виключення Росії з ОБСЄ нам ще треба пройти шлях, то друге, ось ця мінімізація впливу негативного Росії на функціонування ОБСЄ, це вже відбувається. Нас непокоїть, і я про це відверто сказав, інформація про перевезення автомобілів, які належали ОБСЄ, з Росії на тимчасово окуповані території України. Знаю, що ОБСЄ проводить розслідування з цього питання, і ми обговорили з моїм колегою сьогодні, як не допустити, як запобігти провокаціям Росії, які можуть підважити репутацію ОБСЄ в умовах збройного конфлікту. Ще одне питання, яке я порушив, я попросив діючого голову з огляду на пріоритети македонського головування, а також мандат ОБСЄ, звернути найприскіпливішу увагу на проблему викрадення українських дітей окупантом і їхнього примусового усиновлення. Ми вважаємо, що ОБСЄ, інституції ОБСЄ, можуть відіграти надзвичайно важливу роль в цьому питанні. І мені дуже приємно, що Буяр дуже емоційно і позитивно відреагував на це питання, тому що злочини проти дітей, коли у нас, у українців, крадуть наших дітей, наше майбутнє, це також злочин проти всіх нас, незалежно від нашої національності, є неприпустимим. Що стосується двосторонніх питань, то я хочу скористатися цією нагодою, аби подякувати уряду Північної Македонії, народу Північної Македонії за підтримку. Все, що ця країна зробила для нас з 24 лютого, це спрямовано на якнайшвидше завершення війни, у жодному разі не на розпалювання війни, а на завершення війни перемогою України, а це буде єдиним справедливим результатом цієї війни. Ми дуже дякуємо за цю підтримку, ми також обговорили співробітництво в Організації Об'єднаних Націй і підготовку резолюцій, які будуть там голосуватися. І, безумовно, детально проговорили питання формули миру, яку ініціював президент Зеленський. Тут ми бачимо потенціал і для ОБСЄ, і для Північної Македонії, тому будемо разом працювати. Ще раз дуже дякую, Буяр, за те, що ти приїхав до Києва, і за плідні, змістовні переговори, які ми мали. Пане Дмитре, шановний пане міністре, шановні журналісти,
Шановні громадяни, найперше я хотів би наголосити, що ми цілковито засуджуємо дальшу російську агресію проти України. В Дніпрі ми бачили на вихідні шалену навіжену атаку проти громадянських, проти цивільних осіб. І на це немає жодного виправдання. Це викликає великий смуток, і ми не можемо цього прийняти, з цим змиритися. Ми бачимо, що українці виявляють надзвичайну мужність, що викликає скрізь захоплення і повагу. Ви маєте нашу цілковиту солідарність і співчуття. Це не вперше вже я відвідую Україну від початку цієї агресії. Я сподівався, що агресія скінчиться і життя повернеться до нормальності, коли я очолюватиму ОБСЄ, але я побачив цивільні об'єкти і домівки цивільних осіб зруйновані. Я тепер тут, як голова ОБСЄ, закликаю Російську Федерацію припинити цю війну, забрати свої сили з України, свої військові сили, і також виявити відданість принципам і цінностям ОБСЄ і повернутися до дипломатичної дороги. Ми маємо документи Верховного комісара ООН, 18 тисяч серед цивільних. Мабуть, таких людей, на жаль, більше в реальності. 18 мільйонів українців стали біженцями в Європі, зареєструвалися. 5 мільйонів внутрішньопереміщених. На це разючі цифри. Навіть одна людина, одне людське життя – це надмірна плата за такі речі. Ті, хто відповідає за те, що наражає невинних людей на жахливі дії, мають бути відповідальні за це. І Україна – найперший наш пріоритет під час головування ОБСЄ. Ми не рішуче підтримуватимемо Україну, ми не схибимо в цьому, ми зможемо просто прийняти те, що діється. Замість того, ми будемо весь інструментарій ОБСЄ застосовувати для того, щоб відновити мир і цілковиту повагу до наших засад і наших зобов'язань. Керуючи цією організацією, Північна Македонія триматиметься декалогу основи наших усіх документів, ведучи справу до справедливого і тривкого миру з повагою до українських кордонів в межах міжнародно визнаних і розв'язання всіх питань мирним шляхом. Щойно російські війська підуть з України, ми заходимося коло допомоги Україні для того, щоб відновити всю інфраструктуру і свою багатостраждальну землю, відродити до життя. Ми робимо вже чимало, але й за мирного часу зможемо зробити ще більше. Я вірю в те, що, і сподіваюся на те, що ще за нашим головуванням постане така нагода. Ми хочемо наближати цей щасливий день. На жаль, у нас вже часу дуже мало, ми маємо тільки одне питання. Питання до нашого гостинного господаря, пана міністра. Я маю до вас питання. Ви говорили про те, що викрадають українських дітей, оці жахливі злочини проти людства, що чинять в Україні. Чи ви думаєте, що ОБСЄ може тут, в Україні, повернути цю місію свою на українську землю? Не ми припинили діяльність ОБСЄ на теренах України. Це зробила Російська Федерація, не підтримавши продовження мандату координатора проєктів ОБСЄ в Україні. Ми ніколи не мали нічого проти продовження мандату. Ми бачимо, що за польського головування попереднього, разом із генеральним секретарем ОБСЄ, ми знайшли розв'язок і призначили спеціального представника, що
після здійснених проєктів, заходів, зроблених те, що реалізувалося, чи було зреалізоване від координатора на тоді, як я чув від пана Бояра сьогодні, він, як голова теперішньої ОБСЄ, має намір підтримати цю практику і продовжити мандат спеціального представника ОБСЄ в Україні. Македонија во врска со тоа дали е можно враќање на членови на ОПСЕ на теренот и како советото на Русија? Дали сте во контакт со нив? Прво, знаете, бидејќи ги представив, ја представив програмата на нашето председавање дека Украина ќе биде најважниот приоритет во текот на председавањето. Самиот факт што првата посета воопшто како председавач ми е во Киев е порака сама по себе дека тука ќе ни биде приоритетот, бидејќи најголемите потреби се тука за ОПСЕ услугите. Како што се согласувам со министерот и јас ја поздравувам овој иновативен начин како да се активираат механизмите на ОПСЕ и во услови на руска блокада и руско вето преку проекти кои што се финансирани од земји и донатори кои што ја поддржуваат работата на ОПСЕ во Украина. Ние јас го назначив специјален представник толку за проектот овде во Киев, ќе продолжиме да го поддржиме, меѓутоа развиваме и нови идеи како ОПСЕ со сите своји инструменти и своето богато искуство да биде присутно за да го олесни животот на луѓето затоа што се работи за луѓето и тоа ќе биде нашиот приоритет во текот на целото председавање. Благодарам. We conclude.